Пан Ярослав збирав ручки ще зі шкільних років. Усе починалося як хобі. Нині в його колекції понад 400 різновидів. За кожною тут своя історія і своя цінність. Ручка-шпаргалка, ручка-шприц, ручка-рулетка чи відкривачка, ручка-ліхтарик та ароматизована ручка. А ще знаряддя для письма різних розмірів, форми та кольору. І все це в одній колекції. Вартість цих ручок коливається від 1 гривні до кількох тисяч. Але Ярослав зізнається, для нього кожна дорога. Буває таке, що я беру 3-4 ручки, ними пишу, всі остальні сидять в коробках. Потім мені ці надоїдають, я беру, міняю їх, знову пишу. От, де я не працював, у мене постійно на столі повні пенали ручок. Найкращий подарок – це ручка. Буває таке, що я приїжджаю десь з поїздки, кажу дружині, я собі щось купив. Вона каже, ти можеш навіть мені не розказувати, що я, знаєш, купив собі ручку. Про це знають і товариші Ярослава, тому часом називають його людиною ручкою і періодично поповнюють його колекцію новинками. Тут з Нью-Йорка, де були запатентовані, вони на даний час є на магниті, вона йде. Так само є там і з Росії, і з Європи є. Чим можу, тим йому допомагаю. Чимало письменників починали свій творчий шлях, пишучи перші тексти на папері. Чернівецький письменник Мирослав Лазарук робить так все своє життя. Я найчастіше пишу простою собі кулькою, ручкою. Чому? Тому що коли я лише починав писати, мені батько подарував таку суперову китайську авторучку. Вони були дуже модні, бо писати доводилося і в літаку, і на кораблі, і ще десь, і в тролейбусі, і в метро. І раптом приходить слово. Вони не питають, чи ти готовий, чи ні. Основне – мати ручку і папір. Згідно історії, ручки придумав угорський журналіст, оскільки під час інтерв'ю у нього часто протікало чорнило і псувалися записи. Спільно з братом-хіміком вони винайшли сполуку, яка швидко сохла. Так і народилася кулькова ручка. Хоча масове її виробництво почалося тільки 1940 року. Незмінною вона залишається і сьогодні. Попри існуючу нині конкуренцію у вигляді комп'ютерного ворду, є випадки, коли без кулькової ручки не обійтись. Вона досі є лідером на партах школярів та студентів, а важливі акти та угоди скріплюють винятково з її допомогою. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.